Привіт-привіт-привіт вам всім. Доєднуйтеся, налаштовуйтеся і будемо починати. Так, поки ми приєднуємо діток. Бо я вимикаю звуки поки всі. Є. Ну що ж, дітки, а ми наш творчий день продовжуємо. І зараз в нас буде заняття живопису, будемо на ньому мати квіткові орнаменти. Ось допоможе нам в цьому наша пані Аліна. Ось і вона вже нам розповість, що й до чого. Тому я передаю слово пані Аліні, і ми будемо розпочинати. Так, доброго суботнього ранку, юні художники. Я рада вас всіх бачити, хто сьогодні зібрався з нами провести гарний ранок та малювати. Отже, давайте скажемо один одному доброго ранку, побажаємо всім гарного ранку. Дітки, ми сьогодні будемо малювати орнаменти квіткові із літніх квітів, які ви бачите. Ну, навколо в навколишньому світі, які вам подобаються, поглянемо зараз за віконечко, у садочок, на городах. Хто за кордоном живе, там можуть бути якісь інші квіточки, так? І подивимося, які квіточки зараз цвітуть. Отже, і спробуємо зробити такий літній орнамент, так, декоративний, ваших емоцій позитивних, так, ваших емоцій літа, кольору. Так, будемо використовувати ті кольори, які ви бачите, які вам подобаються, і намалюємо красиво з настроєм, так, скажімо так, адже субота це день відпочинку, тому в нас така тема відпочивальна. Значить, отже, поки ми ще трішки всі сходимося, хоча я думаю, в нас сьогодні вже більшість бажаючих долучилося до нашого уроку. Хто мені хоче поділитися, які квіточки він зібрав у своєму серденьку? Так, квіточки мого серденька, які? Давайте Вова нам скаже, да, які він зібрав сьогодні квіточки. Вова, Можна будь ласка. просто рисувати маркерами. Звичайно, можна. Так, Занімати дітки, позор, я можна. не знаю, що ми будемо рисувати. Ну, ти не опоздала, ще поки що ти не спізнився, Володя. Маркером можна малювати. Дітки, хто мені розкаже про квіточки свого серця? Швиденько. 12. Суперові. Вова, ми зараз не показуємо маркери, ми говоримо про квіточки. Олександра, будь ласка, тебе звати Олександра, так? Ні. Ні, Ні. а я. А, Мілочка, я тебе вже знаю з англійської мови, я з тобою познайомилася. Отже, розкажи нам, які квіточки цвітуть у твоєму серденьку зараз. Скажеш нам? Соняшнички, а? Ми з мамою любимо цвіти рози. А, рози. А, справді, я, дітки, забула про троянди. Я зібрала прості квіти, які цвітуть в полі та в садочку, а про троянди я забула. Супер. Троянди – це дуже гарні квіти, Мілочка, ти Ми з молодчинка. мамою дуже любимо їх Так, цвіт. да, Вони супер. бувають білі, огнівий, огнівого цвіту. Да. А, Даже клас. бувають білі, Да. красні. Ти знаєш, я теж, Мілочка, дуже люблю троянди, особливо Їх рвати не треба, не у них треба шипи. рвати. А знаєш, що, Мілочка, ми сьогодні зробимо? Ми намалюємо троянди, які тобі подобаються, і вони ніколи не зів'януть. Знаєш це? Так? Давай сьогодні ми замість того, щоб рвати, намалюємо букетик, який ніколи не зів'яне. Так, дякую, Мілочка. Давайте послухаємо старших трошечки. Ліна Шелігандро, скажи, які квіти розцвітають у твоєму дитячому юному серденьку зараз? Фіона. Півонії, так? Ой, які гарні квіти. Я їх теж дуже люблю. Так, Які справді. ще квіти, які є на очах, там, наприклад, кабачки в них є, красиві квіточки, соняшники і все таке Так, подібне. ага, добре. Ну, півоні з кабачками, знаєш, не дуже, мабуть, поєднується. Давай ми півоні з соняшниками поєднаємо, правда? Добре. Ліна, дякую. Так, дітки, не знаю, чи всім надам слово, але так вибірково. Віка нам розкаже, Віка 5 рочків. Розкажи, які ти квіточки сьогодні любиш найдужче?
Віка каже, підняла ручку, але немає в мене настрою говорити. Троян. Так. Кульбабку ти любиш, так? Окей. А, тюльпани. Супер, супер. Так, отже, Вікуля теж підхопила в нас сьогодні. Віка теж підхопила гарний, чудовий літній букетик. А Саша Чуйкова, давай знайомитися. Привіт, як тебе звати? Які такі літні квіточки зібрала своєму настрою? Розкажеш нам, як тебе звати? Тюльпанчики ти любиш, так? Тебе Саша звати? Саша, приємно познайомитися. Отже, Сашенька малюватиме тюльпанчики. Так, а ти Анжелічка, що малюватиме? Зараз ми вибираємо квіти, а потім будемо. Анжелічка, ти що будеш малювати? Розу. А, Анжеліка троянди любить. Супер, супер. Так, а Оленка що буде малювати? Оленка, які ти квіточки? Айстри, майдри, нічна красуня і флокса. О, супер, який дивовижний серпневий букетик Оленка зібрала. Вова, Володимир, будь ласка, розкажи нам про свої квіти настрою. Я не Вова, я Міша. Ну, в тебе написано Володимир Михайлику. Просто цей комп'ютер мені мого папи, Я розумію, дитинку. Ну, ти мої ж папа давайте я буду швиденько малювати висловимося. тільки кульбабки. А кульбабки будеш малювати? Так, ну Так, що тому ти? що мені дуже подобається. Я мені хочу цілу єгипетську піраміду з кульбабок. О! Скласти. Супер ідея, Михайлику, які діти в нас креативні. Я б такого ніколи не придумала. Так, Вовка, ти вже спілкувався. Давайте Тимофійко з Настею розкажуть нам. Тимофійко з Настею, а ви який літній букетик сьогодні маєте для настрою, для краси? Скажете нам, дітки? Чорнобривки. Чорнобривці, справді, дуже гарний букетик у Я вас вже виявився. люблю. Дуже любиш чорнобривці, так? Ні, я люблю рози. А, троянди. У нас багато діток троянди малює, а я, знаєте, не за якось зовсім не навіть і не подумала чомусь про троянди, коли малювала свій букет. Матвійко, розкажи нам про свій букет свого настрою. Матвійко, охота, давайте це ж скажеш. Віктор і Тамара готуються. Матвійко, раз, два, звук є? Зв'язку, мабуть, не добре. Так, давайте поки що Матвійка пропустимо, бо вже пора малювати. Віктор, Тамара, а ви, дітки, який букет сьогодні назбирали? Лотос. Лотос. О, ой, супер! Я буду Клас! малювати. Лотос, лілі та кушинки. Супер, діти, супер. Віктор і Тамара приєднуються з Китаю, тому вони будуть малювати лотос, адже це, можна сказати, така, ну, як вам сказати, квітка, найпишніша і найчастіша квітка, так, Китаю та інших країн. Дякую, дітки, дуже гарно. Богданчику, а ти розкажи нам про Троянда. троянда. Я теж дуже люблю Мої троянда. ще кульбабка і нарцис. Супер, кульбабка і нарцис, це гарно. Вова і Ніна, і ми Ніну бачу. Ніна, привіт. Розказуй про свої квіти і буде малювати, дітки. А Аліна ще підняла ручку. Будь ласка, Ніна. Ніна чимось хвалиться зараз, дітки. Хвалитися давайте після уроку будемо, добре? Ти палітрочкою хвалишся? Ну, справді, Ніна, в тебе дуже гарна палітрочка сьогодні. Розкажи краще, які ти квітки малюватимеш, дитинко. Ну, сонечко, ну я не знаю, що то таке. Ти скажи мені, чи що ти малюватимеш? Добре, ми зараз про квіти говоримо. Сховалася. Ніночки настрою немає. Ніна, нас маленька дівчинка, молодша група. Да, вона трішки сьогодні знервована. І Аліна, я бачу ученицю Аліну. Давайте Аліна нам розповість про свій літній букетик. Будь ласка, Аліна, розказуй. Я люблю тюльпани. Так, ти любиш тюльпани малювати. Ну що ж, дітки, ми класно з вами поспілкувалися. Значить, а тепер нумо малювати. Да? Дітки, хто малює якісь інакші квіти, не ті, що на моїй відеопрезентації? Так, зараз я її запущу. Дуже прошу, собі підхопіть, будь ласка,
Підхопіть собі, будь ласка, фотографії, так? Отже, дітки, які будуть малювати свої, ми з вами поспілкувалися про квіти мого настрою. Бачите, я зробила ескіз маркером. Замість фотографії я сіла, намалювала ескіз маркером. А тепер я буду малювати його гуашу. Маркером, значить, швидше, дітки, так? Я знаю, що квітку кокора можна їсти. Коли воно приносить таким комочком, то її Так, точно. додають всякі булочки там. Ця квітка називається мак. Мак. О, справді, булочку з маком можна їсти. Супер, Мілочка, яка гарна, цікава інформація. Дітки, малюємо орнамент. Дивіться, діточки, давайте зосередимося. Було дуже приємно, мило з вами поговорити. Так, до нас, дітки, до нашого унікального проєкту долучаються з усіх куточків Європи та Євразії. Так, значить, з Америки, на жаль, трошки важкувато, бо час інший, але ми всі спілкуємося рідною мовою, ми обговорюємо, значить, і єднаємося. Отже, я дуже рада, що ми маємо можливість спілкуватися з вами, з усіма і говорити. А тепер, коли ми поговорили, малювати. Отже, дітки, я зробила композицію. Що таке композиція? Це орнамент у формі трикутничка. Бачите, Аліночка, я потім подивлюся, дитинку, добре? Я обов'язково подивлюся. Так, подивлюся. Отже, дітки, що так, значить, я взяла цей орнамент і намалювала на основі своїх квітів, які ростуть у садочку, так, які часто ростуть у садочку у нас в Україні або в інших країнах, які неподалік від України, так, в нашому кліматі помірному. Отже, я підхопила квіти, але я не змальовувала квітку. Дітки, я циркулем користуюся. І ми сьогодні помалюємо прості декоративні квіти на основі форми кола. Так? Візьмемо коло і впишемо туди ваші улюблені квіточки, пелюсточки, листочки. Ось, потім поспілкуємося про те, що в нас вийшло. Отже, сьогодні наше заняття ми не малюємо так дуже реалістично. Ми сьогодні вправляємося в тому, що ми створюємо якийсь орнамент. Да, можливо, трішки це перегукується з Петраківкою українською, а можливо, це трошки перегукується із тибетськими традиціями малювання мандал. Тобто ми робимо щось унікальне своє. Наша мета – підхопити нев'янучий, вічно молодий букет пізнього літа, виразити наші почуття та емоції за допомогою кольорів. Ми поговорили, дітки, троянди, на жаль, я в цьому уроці не малювала. Чесно вам скажу, я дуже люблю троянди, просто обожнюю. Але я чомусь забула про існування троянд, коли я малювала. Я підхопила квіти на основі соняшника. Значить, різновиди соняшників, волошок, різних таких гербер, це називаються гербери, такі декоративні хризантемки, айстери, так. І я, значить, на основі цих квіток зробила орнамент. Якщо ви любите троянди, супер, супер. Малюємо тоді трояндочки, так? Я їх теж дуже-дуже люблю, насправді. Так, Мілочка, ти підняла ручку. Що ти хотіла сказати, дитинку? Я знаю, що я буду малювати два види цвіток. Раз, Які? два цвіта різних маків. Маки буду малювати. У них одинаковий цвіт. Ну, буду малювати різний цвіт у розах. У них Так. ведь не один і той же цвіт. Ні, У них не буде зовсім. любой. Вот Правда, любой цвіт. Мілочка, супер. Кроме чорного. Кроме чорного, так, чорного не буває, це правда. Але буває темно-фіолетовий. Знаєш, ну давай ми не будемо сильно темні малювати, да? Намалюємо ясні кольори, да? Червоні, жовті маки. Правда? Як ти до цього ідеї ставишся?
Да, я теж думаю, що це гарно. Матвійко, охота. Аліночка гарно тюльпанчик намалювала, але цього замало. Давай ми ще помалюємо орнамент. Переплітай туди, як у віночок, дитинко. От ти плетеш віночок, ти вплітаєш різні квіточки. Давай повправляємося сьогодні малювати орнаменти. Давай, значить, до свого красивого тюльпанчика закрутимо і заплетемо ще одну гілочку. Аліна, чуєш мене, так? А значить, якусь подумай, що ти ще хочеш до тюльпанчика? Півонію, соняшника, троянду, так? Повправляйся ще, будь ласка, позакручуй туди по ці квіточки різні. Матвійко, охота, будь ласка, твоє запитаннячко, слухаю тебе. Тебе вже звук з'явився? Або щось із зв'язком, бо звук не вмикається, не можемо ми. А, дитина трошки пропадає, в нього сьогодні перебої. Матвійко, охота, ти мене чуєш? Матвійко, охота. Матвійко, охота. Ні. Поки що, Завис. на жаль, Так. ми не можемо з Матвійком. А, дітки, ще раз наголошую, сьогодні не треба, ми вправляємося в кольорі, в емоціях, в почуттях, і нам не потрібно малювати щось надзвичайно складне по формі. Будь ласка, можете взагалі, як я, брати круг і вписувати в коло наші квіти. Ось така в мене вийшла декоративна річ, яка, я думаю, уособлює сонце. Звичайно, це від соняшника, так? Десь соняшники вгадуються в цих квітах. Я навмисне не змальовувала соняшника, намалювала символ, так? Такий декоративний символ соняшника. Матвійко, будь ласка, слухаю тебе. Знову ти пропав. Матвійчику, Знову. можливо, ти напиши нам в чаті своє запитання, бо, Так, так, так. на жаль, не можу Нема як. тобі навіть звук. Дітки, коли ви. Давайте я йому звук включу, коли він з'явиться, можливо, хай зразу запитає, але мені здається, в нього такі сьогодні перебої з інтернетом, що може навіть таке вийти, що не вийде. Діточки, сьогодні ми малюємо олівцем зараз, так? А потім, коли ви намалюєте олівцем, я бачу всіх юних художників, всі малюють, молодці. Володя, зараз я тобі з тобою поспілкуюся. А коли ви намалювали, дітки, олівцем, а вам потрібно буде мені показати, намалювали олівцем, підняли ручку, я подивилася, і, значить, далі можна розмальовувати маркерами. Я знаю, що серед вас багато хто любить маркери. Будь ласка, малюємо маркерами. Я теж маркери полюбила вже. Володя, тепер що ти хотів запитати? Давайте Вові дамо слово. Вова. А знаєте, що я бачив? У бабусі там настоящий підсолнух. І навіть він так вкусненько пахне. І я на дачі сам посадив. Смотрите, спочатку я на подоконнике посадив астри, а потім я їх, в общем, потім вони вже подросли, коли вони, максимум, були отакі. Так, Потім так. їх відвезли на дачу, вони вже у мене отакі, вони вже біли, вже почти розквітли. Так, ти, значить, дуже любиш, да, соняшники? Давай, значить, сьогодні Вова помалюємо Ні, соняшник. мене його вирісує. Да, і от сам, да, це дуже гарна ідея помалювати соняшники, правда? У мене Соняшник буде три цвіта в вазі, і на вазі буде, в общем, от цвіта буде блика, наприклад, така. так. Так, соняшники символізують багато гарних речей: і сонце, і достаток, і жіночу красу, літню красу, чи, можливо, ось більше осінню. А соняшники багато гарного символізують, так? Ліна Шеліган, будь ласка, слухаю тебе. Тебе ручка піднята. Ти хотіла показати, так, ескіз? Так, давай. Ліна, ти знаєш, я не бачу. Ти не могла би сфотографувати і надіслати в чат повідомлення, добре? Я бачу, ну так, трошки, знаєш, дуже щось таке цікаве в петриківському стилі, так? А скажи, будь ласка, Ліна, які там квіти? Я, можливо, не все бачу. Це більше як в Петриківському. Угу. В Петриківському. А що то за квіточки, Ліна? Ось Квіти, фантастичні, так? так, їх Так, якби так. не існує, але в Я мене тут зрозуміла. існує. Дуже гарно, дуже. В мене ж теж фантастичні. Супер, малюй. Можеш. Я, звичайно, так не дуже гарно роздивилася, але мені здається, що там щось цікаве, красиве.
декоративне. Єдине, Ліно, подивися, чи в тебе є якийсь центр уваги, да, щоб серединка не була порожня. Да? Глянь, чи ти всередині, бо я там просто, можливо, ти намалювала, я просто трошки розмитий екранчик, маленьке зображення. Глянь, чи в тебе серединка не була порожня. Всерединці розташуй, будь ласка, якісь квіти маленькі, великі, але такі, ну, що воно це єдине, що я. Подивися уважніше, так? А Міша, будь ласка, ти хотів показати, запитати, будь ласка. Слухаю тебе, дитинку. Ні, ну я в принципі можу в принципі зараз показати ось А, таку квіточку. Тобто я вже почав так, малювати супер. бабку. Да, Я да, зараз да. намалюю квіточки і ще буду чорнобривці. Два Супер. чорнобривці, потім знизу намалюю, а потім Да. ще якийсь пролісок там вон Так, знизу. так. Це дуже гарна ідея, Михайлику. Я дуже. Чого ж я зрисую з вашого малюнку? Наприклад, ось ці от, як там вони називаються, ось ці посередині. А, це волошки і айстри, так? Так. Можна їх помалювати. Ну, як хочеш, так, звичайно. Я малювала все на основі. Ну, мене теж, бачите, фантастичні квіти. Значить, це все на основі соняшника. Адже соняшники бувають не тільки жовті, є декоративні види соняшників різних кольорів. Є соняшники, значить, червоні соняшники, так. Валюша Федоніна, слухаю тебе. Валя, будь ласка. Зараз камеру вмикну. Так, бачу тебе, дитинко, бачу. Давай, давай ділися своєю творчістю, що там ти створюєш. А, Валюша, такий букетик підібрала сьогодні. Молодчинка. О, яка краса, о, яка. Давай, продовжуй, дитинко. Да. Дивися, щоб не було там. От у тебе оцей такий гарний вийшов віночок у формі кола. Да? Давай будемо всередині його заповнювати, значить, листочками, якимись незабудочками, можливо, да, квіточками маленькими, щоб в тебе воно вписувалося, наприклад, в коло, да? І щоб це коло було більш-менш заповнене. Зрозуміла свою задачу, Валя, так? Зрозуміла, так? А так в тебе дуже гарно йде, молодець, дуже гарний літній настрій. Так. Віктор і Тамара мені показують, дітки. А Тамарочка сильно далеко, я дитинку так далеко не бачу, на жаль. На жаль, я так далеко не бачу. Ага, я бачу, бачу, бачу. Ти лотоси малюєш, так? Лотоси малюєш. Там. Супер, молодець, красиво малюй. Листочки не забудь намалювати, так? Ти знаєш, лотоси мають листочки, як кругла-кругла тарілочка. Добре, і тебе дуже класно виходить. Молодець, Тамара. Так, дивимося, дітки, хто. Віка молодчинка, в нас п'ятиліточка гарно ося бачу, малює. Так, цікаво. Всі дітки гарно стараються, просто в когось я бачу, в когось не бачу. Матвійко, скільки у нас сьогодні художників цікавих позбиралося квіточки малювати з нами, так? Да? Так, супер, супер, молодці, молодці. Так, отже, ми фантазуємо, малюємо, придумуємо, так? Хто любить троянди, діточки, троянди. Будь ласка, фотографію. Я думаю, що ми, це, до речі, гарна мені теж ідея, я собі запишу помалювати троянди різнокольорові. Да? Я думаю, що багато кому буде цікаво. Давайте колись помалюємо троянди. Помалювати барвисті троянди. Так, дуже гарна ідея, бо я просто забулася. Так, я дуже люблю троянди, справді. Я не знаю, як так вийшло, що вибило мені геть з голови про троянди. Я захопилася квітками, які я бачу на полях, на садках, на клумбах. Це чорнобривці, це соняшники, це айстрочки, волошки. Ось. Троянди. Значить, забула сьогодні. А, Конечно, так. це у нас літні такі наші квіточки. Ми зараз малюємо троянди, чи також намалюємо. Так. Ну, і просто багато діток сказало, да, що їм подобається троянди. Я кажу, що якщо хочете, то колись помалюємо окремо, бо вони справді літом особливо, да? Не оці магазині тепличні, а оці запашні, садові. Вони зараз якраз в повній красі також цвітуть. Ось, але
іншим разом. Не все в одному уроці, так? Що вітна Ось. стояти, так ми дійсно класно такі. Так. А дітки, коли ми намалювали наші, дивіться, ми сьогодні, як ми робимо орнамент, ми вибираємо форму. Наприклад, трикутничок я обрала. Ви можете обрати форму кола, наприклад, от Валюша Федоніна, в неї коло. А можете оваль, наприклад, у Ліни Шеліган, такий овал вийшов, так? І ви оцю геометричну форму всю заповнюєте квітками і листочками, метеликами, пташками. Зрозуміли ідею, так? Ми беремо форму і заповнюємо її. І заповнюємо її. Ну, звичайно, я не могла без пташечок обійтися. Я ластівочок дуже люблю, коли підходиш до гнізда, там повно цих маленьких жовторотків, всі їсточки просять. Тимофійко, Настя, будь ласка, слухаю, дітки. Я замалювала. Так, показуй, будь ласка. О, які в тебе квіточки, так, ти в нас малесенька. А ти будеш розмальовувати їх, в тебе гарно вийшло. Будеш розмальовувати їх, Настя? Давай Так. порозмальовуємо їх, так, візьмемо фломастери, маркери, порозмальовуємо. Отже, я вже майже тут закінчила, показую демонстрацію фарбами. Дітки, я гуашу малюю. Ну, я взагалі, як би то вам сказати, по професії я саме той, хто малює фарбами, так, живопис вивчала. Але це не значить, що я не малюю ніколи маркерами. Тому якщо ви хочете, ви любите маркери, будь ласка, малюйте маркерами. Просто якось, що в мене особливість така, що я дуже багато і залюбки, і охоче малювала фарбами. Ось. А може хтось повчиться зі мною малювати фарбами і відкриє для себе ще й це. Ну, а тепер наша задача, коли ми вже накидали. Хто, дітки, мені ще олівець покаже? Коли олівець ми накидали, ми, значить, беремо і розмальовуємо. Да, Вікуся, я бачу, зразу розмальовує. Так, до 5-річного віку це щось дуже цікаве виходить у тебе, так? А Міша, ти хотів показати Михайлику? У мене вже майже, тобто у мене вже чорнобривці, тут я. Ой, красиво, так, Міша, Міша, Тільки дуже. я дуже пушистих малюю їх, Так, так. тому що я не раз бачив чорнобривців, Так. тому що на всіх садках, там я в Україні, я бачив чорнобривців, і я Так. уявляю їх собі так зараз. Так. Справді, мій Михайло сьогодні з настроєм веселим малює гарні квіти, літа. Отже, також використовує теплі, гарячі кольори, так, відтінки теплого жовтого, червоного, оливкового, зелений. Дітки, вправляємося сьогодні в емоціях кольору, вчимося розпізнавати кольори. А це який колір? Це такий колір цегляний, так? А це який колір? Теракотовий, кажуть на нього. А це можна ще оливковий колір знайти, так? Попробуємо позмішувати різні кольори, так, для того, щоб в нас вийшло. Значить, я малюю тонесенькими пензликами, обережно, розслаблено. Це дуже гарно впливає на наше емоційне здоров'я. Тож навіть дорослим, хто поруч з вами знаходиться, якщо у вас є настрій, час, це дуже гарна річ помалювати орнаменти квіткові і дорослим, і дітям. Це дуже гарно впливає на нервову систему, дітки. Катю, будь ласка, а тепер ти мені показуєш. О, краса, супер, давай розмальовувати, так? Давай розмальовувати. Чим малюватимемо, Катю? Маркерами. Добре, маркерами. Давай, бери маркери, розмальовуй. Звичайно, можна сказати, що пензликом малювати чуть-чуть важче, так? Не так легко, трошки важче. Але взагалі орнаменти квіткові, ну, в українській культурі це Петриківка, це здобуток ЮНЕСКО Всесвітньої культурної спадщини, але є також ще, можна сказати, також дуже відомі тібетські квіткові орнаменти, які перетворилися просто в таке
абстрактне диво, називається це мандала, і вони відомі своїм терапевтичним ефектом. Тому це справді дуже корисна річ. Спокійно, тихо, не поспішаючи малювати. Не ставте до себе вимог намалювати якось там супер правильно, унікально. Поставте собі, я хочу повправлятися з кольорами, да? Я хочу зробити квіти, які не в'януть. Чікова, Саша, будь ласка. Так, дуже-дуже гарно, молодчинка, диви, які красиві, великі, схожі на соняшнички. Добре, дитинко, давай будемо розмальовувати. Маєш, що маєш, тим і малюй. Маєш маркери, малюй маркери. Маєш фарби, давай малювати фарбами разом. Так? Дітки, що маємо? Використовуємо ті матеріали, які ми маємо, так? Те, що маємо, тим і малюємо. Обережненько розмальовуємо наші соняшнички, використовуючи такі тоненькі, невеличкі пензлики. Так, можливо, це не найкращий в мене був пензлик, але я потім покращила свій арсенал пензликів згодом. Значить, а жовтий це в нас колір сонця та соняшників, так? Червоний також дуже теплий колір любові, тепла, так? Синій також це колір неба та води, так? Небесної прохолоди. Тому пограйтеся з кольорами, поєднуйте, дослухайтеся до свого настрою. Ну, як бачите, чорний в мене тільки там трішки пташки. А ось. Чорний я не дуже використовувала, хоча я не проти чорного кольору взагалі, але сама я не належу до тих художників, що все малюють чорним. Все-таки люблю барви різні, так? Пензликом, звичайно, можливо, ви малюєте трішки довше, так? Ми їх обережно формуємо по формі пелюсточки соняшничок наший. Так. І не поспішайте. Якщо ви встигнете одну квітку намалювати, будь ласка, один. Так, Златочка, ти вже показуєш мені цілий букетик. Златочка, давай трішки ближче, дитинко, я так погано бачу. Ти вже закінчила, Злата, так? Давайте я зараз вимкну демонстрацію на хвилинку, бо здається, Злата вже закінчила. Я гляну, що там. Так, Златочка, значить, ти намалювала цікавий букет у вазочці. Давай ми трішки квіточки. Скажи, Златочка, будь ласка, що це за квіточки, а, в тебе стоять у водичці? Скажеш? А що це за квіточки стоять? У мене кульбабка. Кульбабки? Так, добре, кульбабки. Златочка, все добре. Давай ми до кульбабок ще щось додамо. А що ти ще би намалювала до кульбабок? Ага. Що ти хотіла би ще додати? Давай трішки ще щось додамо. А? Мені здається, було б Я красиво. можу фон ще якийсь намалювати. Да, давайте посидиш трішки, не поспішай, Златочка, посиди трішечки і подумай, які тобі ще подобаються. Оце гарненько ти намалювала дитинку, Аліна, так? Аліна, я попросила її трішки збагатити малюночок, і вона додала пташечку і таку, значить, смужечку цікаву із різними квіточками. Молодчинка, в тебе сьогодні гарно вийшло, так. Цей малюночок уже можеш закінчувати, уже можеш його сильно не. А якщо хочеш, там якісь детальки знайди, але Вікуся, я бачу, 5 років, воно гарно теж малює, так? Якщо до мене, то я малюю не дуже швидко, я малюю фарбами старанно. І Оленка хоче показати, будь ласка, Оленка. О, Оленочка, зараз я вимкну демонстрацію. Ой, Оленочка, щось таке цікаве нам зробила. Молодчинка, супер, Оленочка. Оленочка, давай тепер воно підсохне, і ми трішечки у цій верхній квіточці зробимо виразнішу серединку. Добре?
А от є волошерці, трішечки пелюсточки темніші потім промалюємо. Добре? Добре, тільки, Оленко, це треба, щоб воно висохло. Бо в тебе воно зараз дуже гарно. Тепер наступний етап, щоб воно було геть сухеньке, треба отак навіть буде доторкнутися рукою, щоб сухе було. І трішечки попрацюєш, значить, зверху серединочку пофантазуємо, і трішечки зробимо виразніші оці волошечки, які в тебе посередині знаходяться. Це дуже буде дуже красиво. Молодець, молодець. Дуже ніжні кольори, гарний літній настрій. Отже, я так вимальовую. Скажу, що для мене мистецтво. Я якби художниця за покликанням, так? Якби, тому що, як я ж кажу, що перша освіта в мене була філологія, потім я ще ось нещодавно закінчувала Бойчука по малярству. І чому? Тому що для мене, діти, мистецтво це не тільки краса, любов, а це ще моя душа. Моє зцілення, мій настрій. А що може бути важливіше, ніж твоя здорова, весела душа з гарним настроєм, правда? Тож мистецтво може бути дуже важливим саме з точки зору його впливу на наше здоров'я, так? Як воно вміє нас заспокоювати, підносити, окрилювати, так, дітки? Вікуся хотіла показати мені. Віка, так, Віка, Вікусечка, ти біжиш уже показувати, так? Ти закінчила дитинку. Віка. П'ятиліточка, да, ти вже закінчила? Давай показуй, будь ласка. Так, дуже, дуже мило в тебе вийшло. Молодець, на 5 років це суперово. Розкажи нам, що ти малювала, які це, дивись, бо порвеш його. Соняшнички? Ага. А, то ти сьогодні в нас юна, юна з експериментами. Тобі сподобалося? Скажи, будь ласка. Цією штукою. Ну, молодець, можна і цією штукою малювати. А вже пелюсточки Віка домальовувала пестиком. Щось цікаве, Віки, вийшло. Творчий експеримент. Вова, слухаю тебе. Не Ну, Вове, супер получається, да, супер у вазочці. Ти молодець. Ти мені даже молодець. видали блику там. Так, справді дуже, дуже цікаво, дуже старанно Вова Знаете, это у малює. меня просто я не красками делаю, а маркерами. И это я именно А, черным навела, это я лайнером. так, можна і маркерами малювати, да, Вова в нас маркерами Знаете, малює. почему мне нравится маркерами? Просто они Чому? так хорошо ложат, и не надо смешивать никакие цвета. А я теж, ну дивися, Вовк, У меня я даже теж, бежевый маркер есть. да, я теж, Вова, маркерами домальовую, бачиш? Тепер я беру і домальовую маркерами, так? Беру і домальовую маркерами. Так що, дітки, можна навіть поєднувати. Це дуже гарна ідея поєднувати фарби і маркери. Але одна, дітки, умова, наш малюночок має висохнути, так? Я ось тут взяла і його, значить, трішки навела, бо я перемотаю, бо я досить кажу, я така художниця, що малюю годинами, але я люблю малювати, і малювання завжди робить мене набагато більш спокійнішою, впевнішою в собі, здоровішою, сильнішою, тож і вам раджу. Так, слухаю Михайлика. Міша, слухаю тебе. Ну, у мене вже ось зверху. Супер, Міш, да, То так. я сьогодні надихнувся такими Дуже квітами, надихнувся. з настами такими квітками. Так, дуже гарно, молодець, Вова, в тебе сьогодні дуже гарно. Ніна, ти сьогодні під трафарет малювала, да? Я, вибач, не зрозуміла, що то таке у Ніни, а то виявляється трафаретка, бо я трафаретом, діти, не користуюся, але можна користуватися. Отже, Ніна сьогодні в нас під трафареточку малювала, да?
ти потренувалася і намалювала Україна, Ukraine, написала, зробила синьо-жовті соняшники. Ну що, молодець, молодець. Давай, може, ще пару листочків туди додамо, добре? Не хочеш? Або якісь інші ще. Чи ти тільки трафареткою сьогодні, да? Так, дивимося Златку. А Златка вже набагато краще. Да, Златочка вже краще, вже веселіше, багато вже різних тебе цікавинок там, уже набагато краще. Мені, звичайно, дуже добре видно, кімнатка темна, але гарно. Валюша Федоніна, супер, ти сьогодні можеш пишатися. Ти зробила таку класну, значить, як би сказати, віночок нев'януче квітів. Дуже гарно, молодець, Валечка. Дивись, дитинку, щоб сохло, щоб не розмазалося. Надсилай нам. Дуже гарно. А Валюша сьогодні. Це не моя фраза, це фраза відомої мексиканської художниці Фріди Кало, яку я дуже поважаю особисто. І, значить, її фраза була така: я малюю квіти для того, щоб вони ніколи не зів'яли. Отже, Валюша, молодець, тебе сьогодні гарні нев'янучі квіти вийшли. Тимофійко, Настя, показуємо. Дітки, ми ще трішки малюємо, потім показуємо. Добре? О, собачка моя гавкає. Чорнобривці. Я А, ще отак от так. зробив, я бачив, як там розливали воду, отак, і Так, як потім розливали висихав воду, а воду. тепер воно висохло, і давай ми у чорнобривців саме чорні бровки намалюємо. Ну, не чорні, а там, знаєш, такі, такого темно-червоного кольору смужечки. Так, давай їх розмалюємо. Знайдемо такі темно-червоні бордові смужечки. І буде набагато виразніше. Домовилися, так в тебе гарно виходить. Отже, дітки, домальовуємо, так, а потім я покажу вам, будемо показувати один одному наші букети сьогоднішні. Отже, я перейшла до іншого соняшника. Це все соняшники або різновиди гербер. Такі квіти є гербери. Різновиди, то, мабуть, літні хризантеми, так, такі, значить, соняшникова родина, о, скажімо так. І я на основі них придумала такий орнамент. Мілочка, ти хотіла щось сказати? Дітки, трішки ще малюємо, показуємо пізніше. Ти хотіла показати, як тебе йде, так? Та, Мілочка, молодчинка, молодчинка. Мілочка, давай листочки туди внизу намалюємо. Гарні в тебе рожеві вийшли квіти. А давай внизу листочки трішки більші зробимо. Подивимося на моє відео, на фотографії, які листочки, як сердечко є, да? Серцевидні листочки. А є такі листочки, як пальчики, так? З такими відросточками. Давай, значить, ми ці листочки помалюємо, і це буде гарно, чудово. Так. Аліна вже мені показувала. Аліна ще хоче показати? Так, будь ласка. Аліна ще поки що не хоче, вона просто ручку підняла. Творчому, так, творчому процесу. Отже, заохочую також вас сьогодні змішувати кольори живописці, ті, хто малює зі мною фарбами, а беремо і змішуємо кольори. Ось дивіться, який колір я змішала. Значить, це червоний з білим і краплиночка жовтого. Який цікавий колір. Що, значить, якщо ви намішали колір, який такий красивий, красивий, що його ні в кого немає, але ви навіть не знаєте, як мені цей колір назвати. Це говорить про те, що ви щось цікаве намішали. Ось, наприклад, я змішала якийсь колір, і я навіть не знаю, як назвати. Між так і рожевий він так, але він такий якийсь приємний, теплий рожевий, так, такий дуже милий, м'який рожевий, так. Все його знамішала. І експериментуємо із кольорами, так, особливо, якщо дорослі з нами малюють, експериментуйте з кольорами, змішуйте. Аліна, ти хотіла щось сказати, да? Бо я тобі давала слово, а ти так мовчала загадково. Що ти хотіла розказати, показати? Кажи. Так, де Аліна? Аліна, будь ласка.
Я просто хотела сказать, я просто вам хотела скинуть, потому что мне может подсесть рисунок. А, ти Точно ніколи... не а давай ти 5 хвилиночок посидиш, він у тебе висохне, і через 5 хвилиночок я дам можливість, всі дітки будуть показувати свої букетики. Домовилися? 5 хвилиночок посиди з нами і потім покажеш. Домовилися? Дітки всі почули, 5 хвилиночок ми домальовуємо. Ну, ви зрозуміли смисл, так? Ось я змішую відтінок салатового кольору, так? Поєдную його із відтінками червоного кольору. Отже, я так гарно дуже це минулого року малювала, дуже гарне, розслаблююче, справді таке, значить, така вправа, так, яка дуже покращує настрій. Значить, якщо навіть трошки розмазалося, не хвилюйтеся, потім його замалюєте. Поєднуємо. Дітки, не забуваємо серединки. Діма, супер, Діма, діти, оголошення, всі дітки мене слухають, ми 4-5 хвилиночок домальовуємо, і я обов'язково, а хто домалював, сидить тихесенько, 5 хвилиночок, і обов'язково ми зараз будемо всі показувати наші здобутки. 4 хвилиночки на закінчення картин, малюнків. Перевірте, будь ласка, чи у всіх є серединки. Погляньте на мої картини. Важливо, погляньте, будь ласка, на мої картинки. Важливо, щоб у ваших квітів були серединочки, так? Тобто вони, чи є в них виразні серединочки? Далі листочки. В кінці 4 хвилиночки ми закінчуємо. Дивимося листочки. Чи ви не забули намалювати листочки? Якого кольору листочки? Звичайно, в нас є зелений із баночки. Малюки 4-5 рочків, 6 можуть малювати зелений з баночки. А трішки старше, ой, Настя Рощина, супер. Дітки, чекаємо, Настенька, чекай 3 хвилиночки, зараз обов'язково будеш показувати. Домовилися? Ми зараз всі будемо дивитися. 3 хвилиночки, дітки, чекайте, не від'єднуйтеся, будь ласка. Зараз всі домалюють, я вимкну презентацію, дорозказую, ми всі будемо показувати. Отже, можна змішувати також зелені кольори. Зелений колір один із найбільш таких кольорів, хамелеонів, які змінюються, які можна змішувати у дуже великій кількості відтінків. Оскільки в мене в цілому малюнок в теплих кольорах або в теплому колориті, то я змішувала теплі відтінки зеленого, додаючи до них жовті фарби. Це називається оливковий. Всередину я намалювала зірочку. Мені дуже не вистачало небесної блакиті. Це зірочка-волошка, так, ось, яка, значить, мені, наприклад, дуже теж мила, і вона мені дуже подобається. Також айстри можна помалювати. Зараз вони квітнуть. Дуже гарно. Значить, в самому кінці, ми вже закінчуємо, я поясню. В самому кінці, коли я дочекалася висихання повного, я взяла коричневий маркер і додаю потроху темних акцентів. Так, акцентування, це можуть бути темні контури, обводки, рисочки, крапочки, освітлі крапочки. Я, значить, малювала мою волошку і всередину ці не забула поставити ці такі крапочки білого кольору, і вона таким чином асоціюється із прекрасним серпневим небом. Знаєте, коли дивитеся на небо, а там зірочки, а волошка – це форма зірки має. А тепер обвожу і роблю останні деталі моєї картинки. І в кінці я намалювала те, що мене особисто дуже зворушує, це пташки, адже український стиль це квіти в поєднанні з птахами. І моя, напевно, одна з найбільших скромних пташечок це ластівочка. Яка вона скромна, яка вона маленька трудівниця, яка цілий день трудиться і тато, і мама для того, щоб прогодувати маленьких жовторотиків. Ось такий сюжет я намалювала, і ми його бачимо. Так, дітки, а тепер слово надаю вам. Ви побачили, як малюється, я вам розповіла, значить, процес, так, технічний. А тепер, будь ласка, ми всі демонструємо наші нев'яночі букети квітів. Отже, піднімаємо ручку і
Показуємо, що у нас вийшло. Будь ласка, дітки, хвалимося нашими незбагненно красивими букетами. А хто готовий? Діти, так багато мені хтось показував. Давайте зараз показуємо. Так, Владік, давайте почнемо з малих. Дивимося, що намалював Владік. Владік у нас сьогодні малював явно соняшники, да? Дуже старався. Значить, я бачу там ще якийсь трактор, наче, да? Щось таке, якісь сільські мотиви у дитини вийшли. Він малював маркерами. Так, добре, Владік, на твій вікову категорію це добренько. Анжеліка малювала троянди, показує нам свої декоративні троянди, і милі бабки кружляють навколо троянд Анжеліки, хмарки, хмариночки. Дуже мило, молодець, дуже мило. Так. Анжелічка, ми тебе чомусь не чуємо. Давайте вмкнемо звук цій дитині. Анастасія Рощина, ти будеш після Анжеліки, домовилися. Анжеліка, слухаємо тебе. Ти щось хотіла додати? Вона на подоконнике стоїть. Дуже красиво, дуже, я бачу, да? І там поруч літають всілякі комашки, літають бабки, літають метелики, дуже гарно і мило. Це садик Так. із деревів. А, це садик із деревів. Я, ну, дитинку, вибач, не впізнала, думала, що це бабки прилетіли. Нічого. Нічого страшного. Настя Рощина показує нам. Настенька показує свою красиву. Дивіться, як Настя намалювала, так, інтерпретувала по-своєму, знайшла свої кольори. В тебе дуже мило вийшло. Молодчинка, справді гарний букет, який ніколи не зів'яне. Наступна Саша Чуйкова показує. Сашенька ще не закінчила, але вона дуже старалася, дуже уважно слухала, і в неї такий сонячний соняшник вийшов, правда? Такі сонячні вийшли у нас гарні соняшникові квіточки. Настенька домалює. Саша, вибач, Саша, домалюєш, і в тебе буде дуже гарно. Далі Шоломій Полінка показує, хвалиться. Шоломій Полінка намалювала нам красивий віночок, а всередині, значить, у нас прапор України. Дитина таким чином показала свою любов до України, і що це українські квіточки. Я бачу волошки тут, я бачу тут соняшники. Дуже мило, Полінка. Скільки тобі років, дитинко, скажи? 7 років, на 7 років це супер молодець. Далі Саша Топ, будемо знайомитися. Привіт, як тебе звати? Ти Саша? Ти Олександр? Да. Так, приємно познайомитися. Ну що ж, красень у тебе вийшов. Соняшник, правда, красень, да? І ромашечка, і соняшник. Значить, постарався, ти гарно сьогодні помалював, і, значить, на перший раз молодець, молодець. Так, хто нам ще показує? Дітки, Міша показує. Ой, Михайлик, ну ти в нас художник народний прямо. Дивіться, який красивий намалював Михайлик, правда? Михайлик, ну ти молодець, мені дуже сподобалося. Знаєш, Я кольори такі просто тобто виразні. намалював таке з'єднання кольорів, там, наприклад, Так, і так і холодних, і теплих. Тобто спочатку я б малював теплі, там чорнобривки та кульбабки, а потім я туди ще додав волошок та якусь незвичайну квітку, я хотів, щоб вона там була. І тобто я туди ще додав такі. Якусь травку, можна так сказати, тому що букет у мене був дуже пустий. Ну, ти Чи... покажи нам, Дора, покажи нам, щоб ми всі побачили. Михайлика ще не дуже Я цікаво намалював вийшов, ще так? ось зв'язка, тобто це Так. букет, і він у водичці Ну що, стоїть. супер. Я думаю, ти можеш подарувати мамі, правда? Бо сестриці такий букет, який ніколи не зів'яне. Це дуже гарний подаруночок на сьогоднішній суботній день святковий. Оленка, супер цікаво вийшло, молодець. Я І хочу, щоб ми колись помалювали лебедів. сонечко, помалюємо обов'язково. У мене є лебеді, помалюємо. Я враховую дитячі побажання щодо троянд, лебедів. Покажи нам ще раз, будь ласка, Оленка, в тебе так гарно сьогодні вийшло. Подивіться, як дитина намалювала гарно. Молодчинка. І дорога додому дуже зворушлива, і дуже зворушливі квіти, і дуже зворушливі пташки, дуже кольори ніжні. Молодчинка, молодчинка, дуже гарно зробила, молодець. Далі Вова, подивіться, Володя, який молодець. Та, Володя, ти просто супер. А, яка краса!
Володя, ну молодець. Дивись, як гарно у дитини вийшло. Так, супер, художник. Мені всього лише Синьо-жовтий. 6 років. А, всього лише 6 років, а ти вже художник юний. Супер. Ну що ж, Для мене ділиться. просто поэтому много грамот. Грамот багато, звичайно. Це гарна, справді гарна ознака. А Катюпа Каріночка теж дуже гарна в нас художниця. Значить, вона показує, вона дуже красиво малює в нас. Так, дуже гарно, дуже. І так красиво в теплих кольорах. І сьогодні ти трішки інший букетик, да? Малюєш, так? Трошки інший варіант цього букетику. Молодець, Карінка. Дуже гарна також. Один я малювала на тому Так, році, який вже так. Колись пройшов. малювала Каріночка, а сьогодні вона з нами. Малювала Так. розкрашений. А сьогодні вона по-іншому малює трішки, дуже молодець. А Вова і Ніна, будь ласка, показують мені, що в них вийшло. Ukraine Ніна намалювала. Ніночка молодчинка. Ти послухала мене, додала трішки листочків і пташечку. І в тебе суперово. Трафарет, ну, непогано. Ну, от коли дитина трішки додала пташечку і листочки, він став живим, правда? Він став твором мистецтва. Златка показує нам. А Златочка, в тебе так трошки темнувато, але те, що я бачу, мені здається дуже милим. Так, я бачу гарно, значить, малюночок із квітів. Так, давайте швиденько. Хто ще? А Тамара Віктор, дітки, ви покажете свої лотоси? Дітки, ой, які красиві! Вау, діти, я вражена. Подивіться, яка китайська краса. Супер. Молодці, дітки, будь ласка, Тамара, Віктор, у вас сьогодні так вийшло. Надсилайте в коментарі до цього уроку. Подивіться, які красиві сьогодні. Просто суперові квіти вийшли у Тамари та у Віктора. Молодці. Хто ще показує? Аліна показує. Аліна показує. Аліночка, ти розмалювала ще фон, да? Ну що ж, тебе дуже гарно вийшло в кольорі. Так, ти дуже яскраво сьогодні в кольорі розмалювала. В тебе красиво дуже вийшло, молодець. Нехай воно трішки підсихає, так, і також надсилай, показуй свій, значить, квітковий настрій. Дітки, хто хоче показувати, отако прям беріть, показують. Мілочка, ти показуєш нам, Міла? Ти маєш що показати? Давай показуй, будь ласка. Ой, Аміла, дивіться, мала молодша група теж дуже гарно малює. Метелики впізнаються, троянди впізнаються, так. А Тимофій і Настя, я дуже перепрошую пані Стели, я вже зараз, ми вже скоро звільняємо час ефіру. Тимофій, Настенька, дітки, ви зникли. А ну давайте поки Діму Фріжа покажу. Діма Фріж, показуй нам. Показує, ой, дітки, деякі зі сьогодні. Ой, які соняшники. Дмитрику, ну, дітки, ви вже, це Дмитрик та його братик. Ну, ви вже суперові художники, митці просто. Вас минулого року все розтікалося, а цього року дивіться, як класно все виходить. Та ще й слава Україні пишуть хлопці. Ну, молодці, козаки. Справді, дуже гарний у них вийшов орнамент, і колосочки, і квіти. Так, ну що ж, дітки, ви всі сьогодні. Ага, Ліза ще Схильченко показує свою красу. Так, Ліза, дуже гарно. Ти закінчиш, обов'язково нам покажеш. Те, що в тебе виходить, виходить дуже мило, дуже гарно. І кольори ти свої намішала, я бачу, дуже ніжні, особливі. Женечка, ти можеш показувати? Женечка, вже покажеш чи ні? Ну, давайте ще Женя і все, дітки, і надсилайте в коментарі до цього уроку ваші нев'янучі букетики. Діліться. Ой, Женя, яка краса! Дивіться, як мило, дівчинка, молодша група малює. Дивіться, як мило. Женечка, обов'язково надсилай. Ми обов'язково пороздивляємося на твій неймовірний літній настрій. Діточки. Я прощаюся, мій час вичерпаний. Я звільняю час ефіру для пані Стели. Кажу вам всім до побачення, до наступних зустрічей. Всього.